мільйони людей по всьому світу страждають хронічними захворюваннями печінки. Як зарадити проблемі? Антраль сприяє відновленню клітин печінки, а також показаний при запальних захворюваннях підшлункової залози. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Так, матч заряджений перемагати. Ранок буде добрий. Ексклюзивно. Нові сенсації у новий час. Ну ж, пані Романе, сьогодні о 22-й тільки на 1+1. Thank you.